Великий привіт усім, хто завітав на канал. Рада вітати вас в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачне м'ясо з картопелькою і ось такою овочевою підливкою. Думаю, що вам цей рецепт сподобається. Його можна приготувати як на обід, так на вечерю. Дуже смачно, дуже просто і дуже, так можна сказати, елементарно. Ну і як завжди, запрошую вас до підписки на канал. Думаю, що на цьому каналі також для себе підберете якісь смачні страви, випічку, які зможете приготувати як для себе, так і для своїх близьких. Спочатку нарізаю м'ясо. Нарізаю його ось на такі стейки, буквально 1-1,5 см. Далі розкладаю на дості і буду посипати приправами. Приправи використовую лише сіль, перець та червону солодку паприку. Буду добре натирати м'ясо цими приправами з однієї і з другої сторони. Якщо ви любите ще додатково якісь приправи, звичайно, якщо маєте якісь улюблені, можете додати собі ті приправи, які вам найбільше смакують. Далі нарізаю цибулю і нарізаю її четвертинками. На сковорідці розтоплюю масло і додаю цибулю обсмажуватись до прозорого кольору. Нарізаю половини цибулі порей. І додаю її до звичайної рібчастої цибулі обсмажуватись. Далі нарізаю моркву, нарізаю її на невеличкі кубики. Помідори. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, додаю обсмажуватись моркву. І далі вже пізніше додаю помідори. Нарізаю червоний болгарський перець. Також додаю його обсмажуватись на сковорідку. В кінці нарізаю зелень петрушки і також її додаю до овочів. А також в кінці додаю приправи, це перець і універсальна сіль. Різане м'ясо обмакую в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Коли м'ясо обсмажиться до золотистого кольору з однієї сторони, перевертаю обсмажуватись на другу. У формочку викладаю підсмажені овочі, викладаю половину і на них викладаю підсмажене м'ясо. Зовні викладаю другу половину овочів. Ось так смачно виглядає в формочці овочі з м'ясом. Далі доливаю ще вершки. Ставлю в духовку запікатись, а сама натираю за цей час сир на терці з середніми очками. Після того, як страва вже готова, посипаю зовні сиром і ставлю ще в духовку, щоб сир розтопився. Можна його запекти, я ставила лише, щоб він розтопився. Так мені краще смакує. Також за цей час приготувала на гарнір картопельку. Викладаю на тарілочку картопельку, викладаю стушене м'ясо з овочами і зовні поливаю цією поливкою з овочами.
Зовні прикрашаю нарізаною зеленню петрушки. Дуже смачна страва виходить, вона підходить як на обід, так можна приготувати і на вечерю. Просто, швидко, доступно. Ділюсь з вами такою ідеєю приготування і також рекомендую вам приготувати. М'ясо виходить дуже смачним, м'якеньким. Ось овочі також дуже гарно стушились і з овочевою і вершковою підливкою дійсно дуже гарно смакує. Тож рекомендую. Ну і звичайно не забудьте підписатись на канал, якщо відеорецепт вам сподобався, підтримайте мене лайком. Також чекаю вас в коментарях. Готуйте смачно та з задоволенням. До зустрічі в наступному кулінарному відео. Дякую всім за перегляд. Па-па!